БК «Хімік» двома поразками стартував у плей-офф. На стадії 1/4 суперником нашої команди став Кам'янський «Прометей». Перші матчі пройшли на майданчику суперника 14 та 16 травня. Вдало розпочав матч у складі «Хіміка» молодий плеймейкер Олександр Ковляр, який здобув 5 очок. Більшу частину чверті гра була рівною. Проте кам'янська команда заволоділа ініціативою за рахунок кращої реалізації. Часто це були очки другого шансу. Прометей до кінця першої чверті лідирував 7 пунктів. У другій чверті кам'янчани продовжили так ж вдало працювати на підбираннях, тож цей показник допоміг команді за рахунок очок другого шансу збільшити перевагу. Результат після першої половини – 40-28. У третій чверті Прометей відірвався на недосяжні плюс 21. І попри спроби хіміка повернутися, вдалося лише скоротити. Матч завершився з рахунком 82-69. Зараз найголовніше не опускати руки і зі свіжою головою підійти до наступної гри і віддати всі сили, тому що нам потрібна перемога на виїзді. Поздравляю Прометей, 1-0, готуйся до наступної гри. У другому поєдинку на рівних суперники йшли протягом перших 5 хвилин. Але суперспурт від господарів вже у першій чверті далеченько відкинув хімік. Зокрема, Рашат Вон двічі влучив здалеку. Цю хвилю підтримали інші гравці Прометея. І після чергового китка від Олександра Белікова на табло 41-19. Після тайм-ауту покращилися дії хіміка в атаці. Та южниці навіть виграли цю чверть з рахунком 21-22. Але перевага Прометея надвпевнена – 53-37 по завершенню першої половини. Та здійснити камбек южненцям так і не вдалося. У наступних ігрових відрізках Прометей продовжив контролювати хід подій. Найкращою у виконанні хіміка стала підсумкова чверть. Її южненці виграли 12-22. У складі нашої команди слід відзначити в цьому матчі Льюіса Салівана, який набрав 32 очки та зробив 9 підбирань. Матч завершився перемогою Прометея з рахунком 91-79. Допустили такі глупі ошибки, Прометей цим використовувався, убіжали, забили легкі очки. Ми ні в якому випадку не здаємося, серія продовжується. Чекаємо всіх болельщиків Южного на наші ігри. Прометей з перемогою. Для того, щоб обіграти Прометей в тому составі, в якому вони є зараз і так, як вони грають, необходимо минимизировать полностью ошибки, особенно те ошибки, которые приводят к очкам с быстрого прорыва, и минимизировать подбор нападений. Потому что две игры, это было самые два основных момента, два ключа, где мы позволяли Прометею набирать достаточно много легких очков. То есть эти два компонента мы должны максимально минимизировать. Безусловно, мы где-то должны быть в игре один на один лучше. Попробовать остановить их лидеров, да, умным каким-то фолом, когда нет еще бонуса. Мы имеем все шансы, 2-0. Понятно, что преимущество большое сейчас в Прометее, но мы едем к себе домой и сделаем все необходимое для того, чтобы вернуться сюда, в Прометей, и сыграть здесь пятую игру. Тепер права на помилку у хіміка немає. Третій матч серії відбудеться в Южному 19 травня. Початок гри о 18 годині. Хіміку дуже потрібна перемога та підтримка вболівальників.